Мій кімнатний гібіск. Дивіться, яка красунька. Гарнюня, гарнюня. Цикламен. Мало, правда, квіточок, але дивіться, які гарні, ще й пахучі. Ось бігонія. Якесь крилошина на її, кажуть, не знаю. Ну, ось така. Виросла висока, але дуже гарна. Треба почерінкувати, ну, пізніше. Вже цвіте й цвіте. І ось такий калачик. Це із насіння вирощувала.